Розпочинаємо другий тайм на полі команди Київ Юнайтед та Ubisoft. Рахунок 0-0 після першого тайму. Були моменти, були і хороші моменти, але реалізації бракує. І вирішили ми, що треба чекати першого забитого голу, а далі понесеться. Титов. Титов уже понес, на разогнался. Ой, красивую передачу получается, отдать пяточку, на самому уже что-то делать. Либо ждать партнеров. Решил подождать партнеров. Вот сейчас неплохой розыгрыш был, плохая комбинация, на завершение не удалось. Дійсно, трішки пас ще й був в спину Голобородьку, але тим не менш, дуже красивий простріл від Едуарда. Опять хороша задумка. Чуть-чуть Голобородьку не хватило скорості. Титов, ну і здавалося б, хороший доволі такий пас, але не вистачає взаєморозуміння між партнерами, коли один іншого розуміє буквально з одного погляду. Ну так, це час, опит, зіграність, воно приходиться временем. Давай просто каким-то ігрокам другими комфортніше грати з определеного стиля ігри. Тулуман відпасовує на Білішевського. То й далі на Панасенка, Олексій з м'ячем. Лешевська передача читалась. Ну і опасно такі дуже явні передачі віддавати, тому що обрізки не можуть плачевно. Він тут надіжно грає. Защитник Києва Юнайтед. Дійсно, Голобородько тут впевнено дуже зіграв. Панасенко відпускає все ж таки м'яч трішки далеко від себе і вистачає декількох сантиметрів, аби суперник зрозумів, що можна відібрати м'яча і тут же вступає відбір. Так, Ubisoft в центрі. Знову Панасенко вирішили зберегти м'яч і розігрують тепер вже ззаду. Вот это правильно, на самом деле, даже просто подержать мяч. Может даже не обязательно делать сразу же какие-то острые атаки. То, что очень хорошо умеют делать опытные команды. Они держат мяч, выматывают соперника, заставляют его ошибаться. Не обязательно каждую атаку, скажем так, третий-четвертый пас превращать. Так отдавать какой-то острый, уже отдавать пас под удар, пробивать. Но очень долго подержать мяч, понервировать соперника. Апанасенко. Пройшов по флангу, тепер немає, не бачить він підтримки, змушений повертатись. Перехоплення від Едуарда, Дячок повертає м'яч блакитним. Кучер. Іще, було видно по взгляду суперника, але от зараз пройти партнера. І який момент! Як же ж зараз Ковалевський тут заплутався. Слишком довго, мені кажеться. Это происходило, но и я бы отметил такой очень солидный провал сейчас был в обороне от Киев Юнайтеда. Сучу подавить Остапенко на неожиданность не получается. Хороше закидання на Голобородька, але Єгор вирішив в один дотик переправити м'яч на протилежний фланг, а там нікого не було. Кузьменко. Ну от зараз в начале, а ні, з нарушенням виходить. Зазулі отобрати м'яч. І от вернувся до предыдущей мислі, мені кажется, що чуть получше виглядає на цьому второму таймі Ubisoft. Звісно, ще немного времени пройшло, но. Здавалося, Зазулі зараз підштовхував Кузьменко. Жовту картку отримує Зозуля. На 24-й хвилині. Зозуля відпасовує назад на Остапенка. Єгор! Не точно! Може бути небезпечно. Апанасенко. Вручається для удара, да, але після рикошету Апанасенко забирає.
Королевский. Зураб Белиашвили красиво, довольно діє. Ох, сколько же перед ним игроков. Ну, там невероятно злобно было прийти весь этот лес. Он до сих пор остается с мячом, уже на другом фланге. Хороший такий обвідний удар. Красиво могло б бути. Да, поборолся, зацепился и пробил. Карпенко не вдалось йому поборотись. Втрачає м'яч. Тітов відпасовує назад. Кузьменко. Далі по флангу тут Зураб. Випускає все ж таки м'яч. Непогано блакитні діють зараз. В итоге не дали передачу на свободного игрока. Контратака от Ubisoft. Прострельная передача, не прерывает ее и переводит мяч на угловой. Кутовий виконуватиме Зураб. Ну и, судя по всему, это будет либо прострел в шутну, либо ближний розыгрыш. Следующий удар. Да. Ближний розыгрыш. Да. Тепер черга блакитних. Зозуля, не точне таке закидання від нього. Таке враження, що поспішив трішки з рішенням. М'яч у Ubisoft'у зберігається. Жовті намагаються будувати атаку непогано. Но не успівають поскорити догнати м'яч. Чуть ли не на рекорд, наверное, идут команды. Резко такие нерезультативные матчи мы видим. А тут уже 27 минут матча прошло, а голов мы не видели. Да и, честно говоря, опасных моментов не так, чтобы очень много. То есть они, конечно, присутствуют, но все-таки количество небольшое. Знову жовті з м'ячем. От навіть важко сказати, хто зараз більше володіє м'ячем. Дуже, дуже рівний відсоток, мені здається. Полуман кидає. Не точно. Я би даже сказав так, що по володінню м'ячем я би поділив на три рівні долі. Тобто дві команди, і м'яч куди-то катиться, вилітає за поле, неточна передача. Самого владіння, як такого м'ячем, ні у кого особо много нет. Дійсно, вистачає нам в сьогоднішній грі помилок, як індивідуальних, так і командних, і причому з обох боків. Ну, іноді, говорить, великому кількості ошибок ти починаєш радуватися, тому що не буде ошибок, не буде взагалі голов. Хороший сейв Костенка в цьому моменті, ну і, в принципі, наконець-то, достатньо опасний удар. Непогано, Дячок, перед ним вільний простір. На Карпенка, що ж вирішить, Віктор пробиває. Немає голу. Фактично порожніми були ворота, але Едуард не влучив. Да. Вот это, наверное, такой из всех моментов матча, мне кажется, вообще самый реальный сейчас был. Дійсно, погоджусь. Титов. Титов проходит через всех. Он пытается дать передачу, пробивает Ковалевский. И Белишинского. Белишинский хорошая задумка. Он пытался отдать на Афанасенко Алексея. Дячок просувається по правому флангу і хвапливий дуже пас. М'яч у Ubisoft тепер. Титов. Центр на Зураба, Белиашвили зберігає м'яч. Титов рішає прибити, опять же, з огромного, з очень острого угла. Гавриленко. Юрій, один дотик вирішив. Варто, можливо, було б обробити м'яч, все ж таки, я вважаю.
Он хотел дочка, дочек на самом деле забегал, открывал в свободную зону, он хотел в одно касание переправить, но технически исполнить не получилось. Перехвата. Силы сейчас у Зазули после двух забеганий не было. Ой, не у Зазули, извиняюсь. Эдуарда. Дечка. Да. Панасенко. Алексей непогано віддає на Бляшинського. Возвращає Апанасенка, даю по Кобилевську. Зураб Абеліашвілі реалізує свій момент. 1-0. Молодець. І тут же він йде на заміну. Хороший момент. Дуже симпатичний. Забиває Зураб на 30-31 хвилині. Пас йому віддавав Апанасенко. Апанасенко Олексій. Ну і 1-0. Рідкість, коли Київ Юнайтед програють. Дуже досвідчена зіграна команда. Побачимо, що вони зможуть зараз протиставити. Часу все менше і менше, але варто швидше трішки рухатись і комбінувати, вигадати щось нове. Карпенко, молодець, забиває. 1-1. І слід відзначити, що цей гол прийшов фактично після вкидання Остапенка. Да, однозначно можна записати Остапенка в асистер, дуже качественний вийшов заброс. Та й Віктор дуже впевнено реалізував, фактично повз воротаря пробив, він вирішив зіграти потужно, з акцентом на доволі сильний удар. Це Панасенко. Сам водить мяч. На самом деле Ковалевский на другом фланге все это время открытым, можно было через него играть. Ну и бачиш, забили перший гол Ubisoft и тут же у відповідь отримали гол від Київ Юнайтед. Що ми говорили? 1-1. Ковалевского. Ковалевский на Панасенко, как красиво играет. Главное распечатать. Дійсно, мені здається, що цей гол можна записати навіть у топ. Дуже симпатичний. Забиває Апанасенко з передачі Ковалевського. 2-1. Справді, те, про що й ти говорив. Головне розпочати забивати, а далі все піде як по маслу. Карпенко на Воробйова. Знову Карпенко, Воробйов, перепасовуються ці гравці між собою і вирішив пробити Воробйов. Впорався з цим ударом Владислав Туломан. Ковалевський не встигає за цим пасом, дуже незручний був. Воробйов на Гавриленка. Юрій далі на Едуарда Дячка, він постійно його шукає. Попытка сыграть дуже красиво в Київ Юнайтед, но редко, к сожалению, красивая игра приводит к результативной игре. Снова пытаются красиво комбинировать. Ну, сейчас саму можно проводить. Чудово, неймовірно. Едуард Дячок забиває свій гол. 2-2 на табло. Ну і полилися у нас голи. 6 хвилин до завершення матчу, у нас рахунок 2-2. Чекаємо ще забитих м'ячів. Тітов далі по флангу. Пробивав. Дуже неточно. Так, як говориться, що і требувалось доказати. Після першого гола пройшло минути півтори-дві, і ми маємо вже ще 2-2. І от зараз, мені здається, якщо за ближайші минутки дві нікуди м'яч в ті ворота не залетить, то игра может опять успокоиться и голы перестанут сыпаться. Но вот если сейчас реализуют, и они реализуют. Хороший момент. Зураб Абеліашвілі, молодчинка. Просто важкувата ситуація була, мені здається. Все ж таки кут гострий, швидкість яка, але він зумів переправити м'яч в ворота доволі потужним ударом. І 3-2 гойдалки. Я не знаю, просто як це ще назвати. Единственное, что очень позитивно для Юбисофта, они всегда в этих печалях впереди.
конечно, отыгрываться надо Киев Юнайтед. И если сейчас, например, Юбисофт, по мне, что было бы очень грамотно, додумали бы взять тайм-аут и сбить этот темп, мы забили, нам забили, Киев Юнайтеду пришлось бы очень нелегко. Но посмотрим, будут ли они брать тайм-аут. Ну, зараз є шанси в жовтих ще забити. Встигає все ж таки Гавриленко, молодець. Але м'яч дуже не швидко рухався. Мені здається, якби трішки швидше перекидали, вже був би за лінією. Так вчасно Юрій врятував команду свою від ще одного пропущеного голу. То опасно, останнім грається. І тут не влучає Зуроб. Вільний простір перед ним був, нікого із гравців суперника, лише воротар, і він намагався на виконання так пробити щічкою. Наточно. Красиво, але не влучив. Ну нічого, 3-2 рахунок залишається. Команди не так багато у нас фолять, 2-3 за фолами. Ну так, тобто, скоріше всього, ніяких сильно опасних штрафних ударів. Хоче ще один гол забити. Він почти виходить. Ну, от він майстер, мабуть, з таких гострих кутів пробивати результативно. Так, то зараз можна отримати. Ні, не виходить, дядька. Зураб опять. Три атаки, но хорошо його обігрують. Кучери знайшли. Кучери відпасовує на Зозулю, розтягують. Ось зараз розтягують гравці Київ Юнайтед. Грязний підкат від Едуарда, він відразу ж вибачається перед Титовим. Так, да, не спеціально це діло, він розуміє, просто дуже хочеться відігратися. Титов, закидання біля Шинського, і непогано може бути. Успіває скатити Зураба. А там Апанас. Є гол. Був гол? Да. Гол! Да, фіксує да, гол! Беляшинський забиває! Але ну, дуже важко було слідкувати да. за м'ячем, тому що він буквально від стійки відлетів, але говорить суддя про те, що за лінію закотився м'яч і гол. 4-2. Ну і, чесно говоря, суддя по реакції воротаря, я так почав догадуватися, що гол таки був. Тому що він остановився зовсім і не доігрував цей момент. Дійсно, воротарі в таких моментах обычно не далі. Здесь на самом деле жорстка була гра, але вона була в рамках, правильно? Зураб з м'ячом. Ну, от похоже, скажімо так, дуже похоже на те, що Ubisoft цю перемогу відпускати не збирається. Та й часу вже обмаль для Київ Юнайтед, мені здається. Ой-ой-ой, Титов як виривається. Ну і зараз останніми хвилинами, я тобі скажу, жовті набагато гостріше атакують. Виглядають дуже симпатично в атаці гравці Ubisoft. Титов, Зураба. Зураб намагається зберегти м'яч і фол. Питання правил, так, буде зафіксировано. Був фол. Штрафний удар, а це ще один привід трішки потягнути час для жовтих. Ну, якщо не потягнути час, то зберегти фізичні якісь кондиції, тому що дуже активно грає. Я думаю, фізичних кондицій, як ти сказав, вже на оставшуюся минуту повинно вистачити. Так що тут скоріше, да, можна ще потягнути час, да і в принципі, то сам штрафний достатньо опасний. Можна просто увеличити розрив до 3 м'ячів, і я думаю, на цьому точно поставити точку в цьому матчі. Ну, удар приходиться в стінку. Титов. Спокійно потрібно зараз діяти жовтим, якщо вони хочуть отримати перемогу. Тулуман. Ну так, тут іменно треба грати надіжно. Ось зараз преса на двох ігроків. Титов ставить корпус. Ну і непогано вирішує Апанасенко. І є момент. Аба. Тут 2 в 1 виїхав. Дячок відпрацьовує, молодчинка просто, неймовірно. Да, і на самом деле ще успіває такий так сейф собі виробити. Ну, у нас останні 10 секунд. 10 секунд останніх пішли і
В разі перемоги Ubisoft виходить на даний момент на чисту другу сходинку в таблиці. І справді матч завершується. Тепер у Ubisoft 7 очок, а у Київ Юнайтед 6. Вітаємо жовтих з перемогою.